Вибух побутового газу. Така попередня причина пожежі, що сталася в середмісті Дніпра зранку в неділю, 15 серпня. Наслідок трагедії загинуло подружжя, 41-річна жінка та 60-річний чоловік. Займання виникло у квартирі на першому поверсі двоповерхового будинку. Вщент вигоріла кухня, полум'я знищила меблі та домашні речі. Подробиці трагедії далі в сюжеті. Вибиті двері, вікна та потужне полум'я. Так згадує недільний ранок сусід Андрій. Каже, про вибух йому розказала сусідка. До приїзду рятувальників намагалася гасити пожежу хто як міг. Та все було марно. Врятувати життя мешканців квартири не вдалося. Чоловік розповідає, майже два тижні тому сусіди вже зверталися до газової служби через запах газу. Це було десь днів 8-9 назад. Ті ж сусіди визивали газову службу. Ну, я видел, она приехала, она достаточно быстро приезжает. Ну, наверное, устранили все и уехали. Что произошло там дальше, я не знаю. Что мне соседка сказала, она слышала запах газа. Про пожежу в багатоквартирному будинку, що на Шмідта, 37, повідомлення до служби порятунку надійшло вранці, за 8:50. По прибуттю на місце пожежно-рятувальних підрозділів встановлено, що горить квартира на першому поверсі двоповерхової будівлі на площі 10 метрів квадратних. Всередині квартири знаходилися дві особи без ознак життя. Локалізація даної пожежі о 9 годині 01 хвилина, ліквідація о 9 годині 31 хвилина. Нещасний випадок та службова недбалість – так кваліфікують трагедію у поліції. Наразі правоохоронці збирають матеріали, триває слідство. За попередню інформацію, вибух стався внаслідок витоку газоповітряної суміші. Локалізувався він на першому поверсі в однокімнатній квартирі. Внаслідок вибуху загинуло двоє мешканців цієї квартири – це чоловік та жінка. На даний час триває судово-медична експертиза. За вказаним фактом відкрито два кримінальні провадження за статтею 115 з додатковою кваліфікацією «Нещасний випадок», а також за фактом службової недбалості. Поки триває слідство, у газовій службі ситуацію не коментують. Натомість мешканці зазначають, бригада газовиків у день трагедії працювала оперативно. Убезпечувала місце події та сусідні будинки весь день. З вчорашнього дня у нас перекрито газове снабження по звісним трагічним причинам і обіцяють сьогодні встановити. У газовій службі нагадують, як поводитись, якщо почули запах газу. Найперше, треба відкрити вікна, відключити газові прилади та вентилем перекрити подачу газу до них, покинути приміщення та зателефонувати 104. У жодному разі не вимикати та не вмикати світло, електричні прилади, напалити та не користуватися вогнем, а також стаціонарним телефоном. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».